На голодні паці у Черкасах хворим на діабет припинили видавати безкоштовний інсулін. Усе через нестачу державного фінансування. Із необхідних місту 14 мільйонів гривень у бюджет надійшло лише 2. Поки у профільному департаменті шукають кошти, містяни буквально борються за своє життя. Під кабінетом ендокринолога зазвичай людно. Хворі на діабет приходять до лікаря за рецептом на інсулін. Та нині коридори пустують, а на вході в кабінет промовиста табличка «Інсуліну немає». У пані Тамари діабет уже понад 10 років. Інсулін вона прокулює двічі на день. На прийом до ендокринолога жінка записалась радше не за рецептом, а за порадою, що робити далі. У мене залишився інсулін там на тиждень. І далі його немає. Так це життєва необхідність, тому що якщо я не буду колоти інсулін, просто-напросто мене не буде. Інсулінозалежних пацієнтів у лікарки глич 600. І кожен отримує рецепт на ліки безкоштовно. Та замість рецепту людям ендокринолог тепер показує лист міського департаменту охорони здоров'я. Там просять тимчасово припинити видачу безкоштовного інсуліну. Тепер рецепти вона виписує тільки у крайньому випадку. Двоє людей звернулися до управління, один мужчина операцію робив, то йому дозволили виписати рецепт. Ось скарга від Шамрай надійшла, то що в неї немає інсуліну, вона 25-го саме зверталася. Аби вижити, людям доводиться купувати інсулін. А задоволення – це не дешеве. Ціна одного картриджа стартує від 800 гривень. Трошки купляють, але небагато. Небагато людей купляють, ждуть. Може ж будуть вже відпускати. У міському департаменті охорони здоров'я вже називають ситуацію критичною. Раніше закупівлю інсуліну фінансували винятково коштом цільової державної субвенції. Та з 1 квітня ці функції мали перейти Національній службі здоров'я. Утім, там попередили, фінансувати закупівлю інсулінів зможуть лише з жовтня. На цей період місцеві бюджети мають знайти кошти. Наша потреба до кінця року 14 мільйонів. Прийшло лише 2 мільйони, тому мова про потребу може йти про 12 мільйонів. Тим часом Черкаський виконком проголосував за спрямування 6 мільйонів гривень із бюджету. Однак остаточне рішення мають ухвалити депутати на найближчій сесії. А поки чиновники вже домовились із власниками аптек про видачу інсуліну в борг. Юлія Донець, Віка новини.